Добрий вечір. Це тема дня в студії Ніта Рашевська. А тема нашого ефіру – профілактика аварійності на пасажирському транспорті. Наскільки безпечним є пасажирський транспорт Миколаївської області, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. У нас в студії начальник управління Державної служби України з безпеки на транспорті у Миколаївській області Олександр Рінюк. Олександр Анатолійович, добрий вечір. Доброго вечора. Приємно вас бачити в нашій студії. Спасибі, що, незважаючи на таку вашу велику завантаженість у роботі, ви знайшли час і прибули до нас в наш прямий ефір. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47-74-72. І саме за цим телефоном ви можете поставити свої запитання, якщо вони у вас виникнуть. 23 липня у Миколаївській області розпочалась операція під умовною назвою «Перевісник». Олександр Анатолійович, будь ласка, на що спрямований цей комплекс заходів і яку участь в ньому бере саме ваша служба, будь ласка? Ну, ми розпочали спільну працю з відпрацювання з Національної поліції, тому що ви всі бачили два таких резонансних дорожно-транспортних пригоди, які були на території нашої держави. І дуже резонансні і дуже жахливі. Дуже жахливі, да. На жаль, статистика після цих двох резонансних також не втішає, тому що були ДТП позавчора в Запорізькій області. І раніше також були дорожньо-транспортні пригоди. Спільно з Нацполіцією відпрацьовуємо по всім напрямкам, і по технічному стану автобусів, і по водіям, як працюють, по стану здоров'я водія, по дотримання водіями режиму праці і відпочинку, тому що кожен водій повинен працювати згідно чинного законодавства. Він повинен рухатися не більше 8 годин на добу. І якщо він їде на дальніх розстояннях, 4,5 часа у нього йде безпроривної їзди, потім він повинен півгодини відпочивати і так далі, тому подобного. Зараз це повністю це все перевіряється спільно з Нацполіцією. Взагалі, це дуже складно перевіряти, наприклад, скільки рухається водій вантажівки. Є спеціальні прилади, яких обладнані в кожен транспортний засіб, на сьогоднішній день повинен обладнаний бути тахографом. Це тахограф – такий пристрій, який видає, знімає показники роботи і відпочинку, і як їхав водій, з якою швидкістю, на якій ділянці дорозі. Ми це все знімаємо, показники – і бачимо, де порушують водії, і складаємо відповідні матеріали. І такі тахографи обов'язково повинні бути на сьогоднішній день обов'язково, да, вони повинні бути що в пасажирських транспортних засобах, що в вантажних. А якщо немає? Ми виписуємо штрафні санкції, тому водії вже привикли, і вони вже ставлять і повіряють, роблять повірку даних приладів. Якщо немає, на сьогоднішній день ще поки що дозволяється вести індивідуальну контрольну книжку водія. Де водій перед виїздом заповнює свій час. Він сам особисто пише, так? Да, особисто. Ну, це вже 21-й рік. Чи бажає, то і запише. Так, ми також приділяємо більше уваги таким водіям, які ведуть такі книжки, чим прилад тахограф. Під час операції «Перевізник» тільки за один день поліція виявила більше тисячі маршруток з порушеннями. Ну, це взагалі по державі. Так. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. 1191 маршрутка. Олександр Анатолійович, а будь ласка, взагалі по країні 1191 маршрутка з порушеннями. Це багато чи ні, якщо по всієї країні? Ви знаєте, ну, я скажу зараз за... Приведу приклад Миколаївської області, де ми разом працюємо з Національною поліцією, відпрацювали. Да? У нас на добу ми виявляємо в середньому десь близько 30-50 порушень за добу в транспортних засобах, в автобусах. Є доволі такі серйозні порушення. Да? Є там аптечка не укомплектована, водій забувся, коли він її останній раз передивлявся. Вогнегасники, вони вже пройшли срок повірки. І є різні порушення вплоть до того, що по технічному состоянню. Ну, приведу приклад, навіть вчора вихідний день, 88-й маршрут, був оформлений водій, який з ознаками п'яніння був, поліція його оформила. На сьогоднішній день зараз вони передають нам всю інформацію, де ми будемо перевіряти, чи проходив цей водій перед маршрутом лікаря перед виїздом. Ну, це все буде перевірятися.
На жаль, люди, водії, вони не дивляться, незважаючи ні на що, ні на ДТП, ні наслідки цих ДТП. Можете дозволити собі сісти за кермо з ознаками сп'яніння. Ну, це дійсно небезпечно і для самого водія, і для пасажирів. Для пасажира, і для тих людей, які рядом їдуть, є учасниками дорожнього руху. Тим більше, що саме такий водій, він може створювати аварійно небезпечну. Ми не можемо за нього зараз нічого сказати, бо такі люди... Але цей факт перевіряється, цей факт перевіряється. Нами зараз будуть спільно з Нацполіцією перевірятися це підприємство дане. Будемо виявляти, чи лікар проходив, чому він не замітив, чи він взагалі цей водій не прийшов лікаря, виїхав так. І будуть вжиті відповідні заходи. Миколаївський перевізник «Приват Автолюкс», до речі, про маршрутки, проігнорував візит представників управління Укртрансбезпеки в Миколаївській області. Інспектори намагались вручити відповідної особі розпорядження про усунення правопорушень, які були виявлені під час перевірки. Про цей факт повідомлено на фейсбучній сторінці управління Укртрансбезпеки. На території цікаво, що крім охоронця нікого не було, а сам охоронець відмовив працівникам Укртрансбезпеки впустити їх і сказав, що він взагалі не є працівником цієї фірми. У нас є відеоматеріал, давайте подивимось, як це відбувалося. Доброго дня. Управління Укртрансбезпеки в Миколаївській області. Відчиніть, будь ласка, нам треба поспілкуватись. Я охранник, я не знаю, кому ви приїхали. До керівництва приїхали. Керівництва нікого немає. До керівництва ту фірма «Приват Автолюкс». «Приват Автолюкс» вчора випустили машину, ніякого немає, немає. Ви один там на території підприємства? Так, я охранник, я не підприємство. І ви отримали команду двері не відчиняти нікому, так? А я ж представився, хто. Я розумію, якщо тут нікого немає, чому я була шива? Я робітник «Приват Автолюкс». Тобто ви не працівник «Приват Автолюкс». Ні, я охранник «Приват Автолюкс». Я ж не працівник «Приват Автолюкс». «Приват Автолюкс» реалізує. Ясно, будемо зв'язуватися з керівником. Що ми заказним листом відправимо, то цирки нам такі не потрібні. Да. Хай передадуть. Олександр Анатолійович, будь ласка, чи була попередня домовленість з керівництвом і чи відповідає керівництво цієї фірми за подібні випадки? І будь-якої фірми, якщо не пускає ваших працівників. Я би хотів би трошки предісторію розказати. Будь ласка. На попередні цього візиту ми проводили позапланову перевірку ліцензійних вимог. Дана фірма, вона була самим найбільш учасником ДТП, з якими постраждалими в Миколаївській області. Саме «Приват Автолюкс»? Саме «Приват Автолюкс». Тому і була призначена перша така перевірка позапланова ліцензійних вимог. Ми перевіряли 2 дні. На жаль, керівник новий, він там 2 дні був тільки призначений, але він все одно він керівник підприємства. Перед тим, як він призначається, він повинен мати уяву, що він, куди він йде, що це він буде робити. Да? Це приватне підприємство, яке перевозить пасажирів. На попередньому, в ході позапланової перевірки були виявлені, були зафіксовані всі порушення, що ми могли тільки перевірити, тому що ми йшли в позапланові перевірки, ті питання, які були поставлені для перевірки. На жаль, із цих всіх питань, жодного питання не було виконано. Не то, що виконано, вони не ведуться. Не ведуться інструктажів водіїв перед прийомом на роботу. Не ведеться інструктажів водіїв, коли він сідає з марки на марку автобуса. Не ведеться інструктажів водіїв, який виходить на новий маршрут. Це повинна все бути інструкція з даного виду інструктажу, підтверджена це листами, стажування і відповідні записи в журналах. На жаль, це нічого не зроблено. Саме велика проблема була в них в тому, що у них на підприємстві не оформлено жодного водія.
Як не оформлено? Не оформлено, як це жодний водій. У них в штаті, на жаль, 6 працівників. Це керівник, бухгалтер, механік, 2 механіка, 2 лікаря. Ну, там ще якісь були посади. На даний час фірма «Приват Автолюкс» обслуговує 11 маршрутів. І ну, я не знаю, як вони обслуговують, як ми можемо спитати за безпеку перевезення пасажирів, якщо не оформлений один водій і нема жодної інструкції з безпеки, да, що він пройшов, що ми провели стажування. Ну, для мене це був нонсенс. І я не можу зараз пасажирам Миколаєва сказати, що вас перевозять безпечно. Тому що я не сиджу в кабінеті, я сам йду на лінію, я йду на ці перевірки для того, щоб бачити це все, що робиться, що роблять перевізники. І як, знаєте, я завжди говорив, що коли я заходжу в автобус і дивлюся на автобус і на водія, це для мене вже є лице підприємства. Ну от, на жаль, Миколаїв, я такого, щоб підприємство міське, щоб я зайшов, був гарний автобус, приємний, хайливий водій, да? Я ще такого не побачив. Олександр Анатолійович, наприклад, ви заходите до маршрутки і ви можете так оглянути і вже як спеціаліст відзначити, я думаю, що це таки які... може не тільки я, це може зробити кожен пасажир, коли він сідає в автобус і він бачить, який подали йому автобус, чистий, який сидить водій, як він спілкується з пасажирами. Це бачу не тільки я, це бачить кожен пасажир, який сідає в даний транспортний засіб. Ну, втім, у нас чимало добрих і таких вічливих, і професіональних водіїв маршруток. Водії маршруток. Ви добрі, ми в вас віримо. Ну, я думаю, знаєте, ми змінимо якісь. Ми робимо перші такі кроки для того, щоб змінити цю ситуацію, яка склалася. Ну, я обіцяю, що ми її подвинемо вперед. Ми її змінимо і буде краще. Так, добре, а повертаючись до цього підприємства. Ми виписали... Зафіксували ці факти, всі порушення ліцензійних вимог. Згідно чинного законодавства, виноситься розпорядження про усунення цих вимог. Ну, на жаль, керівник, він не побажав здійснити, отримати, і отримати це розпорядження, і швидко їх усувати, да, усунути розпорядження, для того, щоб далі працювати, для того, щоб фірма показала, який керівник, що він може. А він закрив перед нами ворота, і ну, є ще... законні такі способи, да, відправити цього листа вам. Заказним листом ми відправили, ви, будь ласка, є адреса, офіційно отримали, і ви повинні виконати ці розпорядження у срок. І ми прийдемо потім, перевіримо. Якщо ви не виконали, тоді вже буде позбавлення ліцензії. І я думаю, що тоді власник своєму директору скаже, я вибачаюсь, ну куди ти пішов, що ти зробив? Давай швидко будемо щось виправляти. А такого нічого не було. Тобто саме керівництво цієї фірми «Приват Автолюкс» повинно бути зацікавленим в тому, щоб усунути усі правопорушення. Звичайно. Так? Ну, будемо сподіватися, що все ж таки будуть усунені. І я залюбки публічно це все готов зробити, з телебаченням прийти, давайте все покажемо, що усувають порушення, перевізники міняються, шановні пасажири, вас будуть возити по-новому, давайте будемо щось робити, міняти. Ну, хотілося б і возити, щоб і возили по-новому, і жити по-новому. Я думаю, що у нас все попереду, ми все зробимо. Ну, звичайно, немає сумнівів. Голова патрульної поліції України Олександр Фацевич повідомив, що в рамках операції «Перевізник» виявлено 21 водія, які керували транспортними засобами у нетверезому стані. Олександр Анатолійович, є таке не зовсім зручне питання, тому що у відношенні вашого працівника було складено протокол за статтею 130 Адміністративного кодексу України за керування авто у нетверезому стані. Будь ласка, це нонсенс чи буденна справа? Я скажу так, це нонсенс. На жаль, я також це дізнався з сторінок соціальних сетей, ну, Фейсбука, да, що наш працівник допустив... Ну, це, знаєте, людський фактор все-таки є, присутній. Я сьогодні проводив розслідування, не дослідування, а співбесіду з цим працівником. Чому він зразу мені не сказав? Тому що там я читав, що я там і ходив, і до начальника патрульної поліції домовлявся. Для мене це був нонсенс. Я перше прочитав це в п'ятницю, коли воно появилося на сторінці в Фейсбуці. Там я це все читаю, дивлюся. І на сьогоднішній день з даним працівником, з начальником відділу, він відсторонений завтра буде від
займаної посади. Ми направили всі матеріали до центрального апарату, до дисциплінарної справи. Проти цього працівника буде порушена дисциплінарна справа і будемо виясняти, що так произошло. Сталося. А можливо, він просто дуже людський втомився фактор, і... Я не знаю, на це є суд. Ці документи під на сьогоднішній день пішли в суд. Це було після робочого часу. Він поїхав на ГВК, тому що... Ну, все ж таки, після робочого часу. Так, це було після робочого часу, це було вечора. У нас були люди відряджені з другої області, тому що в нас працювали... Тобто він проявив ініціативу? Так, він проявив ініціативу, тому що ще якісь були проблеми з вагами, і він туди поїхав. Я не можу зараз, він мені говорить, що він туди їхав не на машині. Я на сьогоднішній день не можу сказати остаточно, як це відбувалося. Ну, я думаю, що ми це розберемося, і також публічно ми все напишемо. Тим більше, ваші працівники, взагалі, такі люди, як ви, вони ж на виду. Знаєте, ми держслужбовці, ми не можемо собі дозволити те, що може дозволити собі проста людина. Ми люди відкриті, я на собі дам приклад, що я навіть в вихідний день я не можу собі дозволити випити якийсь навіть бокал пива, тому що я знаю, що на такій роботі може будь-що статися, і я можу викликати десь якусь, і мені треба буде сідати за кермо і їхати. Тобто взагалі не п'єте? Ну, дуже, якщо знаю, що там вже відпуск, можу дозволити собі. Ну, це робить вам честь. Ну, слава Богу. Олександр Анатолійович, будь ласка, якщо наші глядачі виявили, зафіксували подібні приклади порушень, куди вони можуть звертатися, щоб повідомити про це? Можливо, є у вас телефон? На сайті Державної служби України з безпеки на транспорті є телефон гарячої лінії. Будь ласка, звертайтеся на сайт, можна в електронному вигляді писати на сайт, можна телефонувати за телефоном. Там указаний телефон, я зараз просто не по пам'яті його не скажу. А якщо, наприклад, зателефонують просто за телефоном 102? Можна за телефоном. Де до вас інформація така? Обов'язково йде до нас інформація. Якщо це буде питання, пов'язані з тими, що ми працюємо спільно з нас поліція, обов'язково вони дійдуть до нас, і ми відпрацюємо спільно з ними. Тим більше ви і співпрацюєте з ми постійно співпрацюємо, поліцією. Наприкінці липня ви повідомили, що буде заборонено «Миколаївелектротранс» виводити на маршрути трамваї через те, що опори, які тримають контактну мережу, вони дуже застаріли, їм більше 100 років. І щоб їх замінити, потрібні кошти. Ми про це і розмовляли з Олегом Леонідовичем Манушевичем. І, будь ласка, Олександр Анатолійович, чи можна знайти в цієї справі компроміс? Адже це відбувається на вулиці Потьомкінській, там ідуть трамваї. Декілька вулиць. І більше немає ні маршрутки, вони там рідко. І трамвай – це такий основний вид транспорту. На сьогоднішній день ми зробили... виконання розпорядження, де задокументували, що комунальне підприємство не замінило ті опори, які повинні були замінити. Там було замінено 6. Біля 200 опор. На сьогоднішній день міська влада знайшла поки що кошти і замінила біля 20 опор, які вже були дуже в жахливому стані. Тому що вже в цьому році там одна опора упала і упала на автомобіль. Слава Богу, що це обійшлось без жертв, без постраждалих, але таких опор ще 200 опор. І тому Державна служба України з безпеки на транспорті підготувала листа на міського голову для того, щоб він знайшов ці кошти і замінили ці опори. Хай це буде частково, не всі зразу, але ці опори треба міняти. Вони дуже в жахливому стані. Ну, якщо їх змінюють поступово, ви не будете забороняти «Миколаївелектротранс» виводити маршрути трамваї? Вони повинні зараз самі проаналізувати, які їм в першу чергу треба замінити. І от бачу, що пішов перший такий шаг, що 20 опор вже замінено. Ну, 20 опор там дійсно це дуже мало, їх треба розглядати. Ну, питання стоїть, наскільки ми розмовляли в комунальному підприємстві, там біля 3 мільйонів гривень потрібно для того, щоб замінити всі опори. Я думаю, що міська влада повинна, це безпека, безпека перевезень пасажирів, в першу чергу, безпека громадян, які ходять по цій вулиці. І міський голова, він повинен звернути на це увагу і виділити ці кошти. Тобто ця опора може упасти і на людей, на перехожих? Звичайно, звичайно.
Так, це небезпечно. Ваша служба піклується і про стан доріг. 7 серпня в Миколаєві фура із зерном провалилася в траншею, яку засипали по вулиці Ліскова. Водій стверджував, що ніяких знаків про повідомлення небезпеки там не було. І дуже потім було важко. Я читав це. Так. Я слідкую за новинами. І, Олександр Анатолійович, хто відповідає в таких випадках? За таких випадках буде також є управління інфраструктури міста Миколаєва. Тому що, я поясню, ми на дороги місцевого значення, ми ніякого впливу, ми їх не маємо. Тобто вулиця Ліскова – це не так, це дорога місцевого значення. Ага. Ми, не державного значить, не значення, а місцевого. Місцевого значення, да. А ми, згідно 879 постанови, здійснюємо тільки габаритно-ваговий контроль на дорогах загального користування. І ми можемо працювати і дивитися, ми за станом доріг не дивимося. Да? Ми здійснюємо габаритно-ваговий контроль для збереження цих доріг. За станом доріг вже дивляться на сьогоднішній день місцеві органи самоврядування. Тобто по місту Миколаєву це буде місто Миколаїв. Тобто це справа всі питання, місцевої так, влади? Так. Місцевої влади спільно з Нацполіцією, вони повинні там поставити знаки, вони повинні усунути ту яму, яка там є, засипати. Там ще її було засипано, да, а воно так, дощі було присипано, так. Воно водою розмило і машина провалилася. Ну, знаєте, також ці дороги не можуть вже видержати то навантаження, яке вона зараз може видержати. Ну, звичайно, тим більше, що такі великі фури, навантажені зерном, вони йдуть через місто? Ми не можемо зараз нам на глаз сказати, да, скільки там було навантаження. Був він перевантажений, не був він перевантажений. Ну, великий КАМАЗ. По опиту роботи, да, з КАМАЗами, так. У них перегруза фактично не буває по общій масі. У них може бути нагрузка на ось. Все. А так, щоб його перегрузити, КАМАЗ, треба ще постаратися. Угу. Там, якщо їх буде там тонна, півтори тонни можуть його перегрузити. Він не повезе 70-80 тонн, він не повезе по конструкції своїй. Угу. А ще одне питання, якщо чи маєте ви до нього відношення в порту Миколаєва, заблокований вантаж зерна фіктивного експорту на суму більше мільйона доларів. Чи ви це, не входить до повноважень Петра безпеки, це ДФС. Ага. Це вже ми туди, це не наша компетенція. Це не ваша компетенція. Так. Я не можу нічого тут прокоментувати. Олександр Анатолійович, будь ласка, що означає позапланові перевірки, як часто ви їх здійснюєте? Позапланові перевірки ми здійснюємо в тих випадках. Випадкові такі, так? Да. Ні, позапланові. Вони проводяться в тих випадках, коли підприємство попадає вже декілька разів в дорожньо-транспортні пригоди, в яких є постраждалі. І робиться аналіз таких підприємств, і вони попадають під ризик, що вони не підприємства, які порушують правила надання послуг, і тому призначається позапланова перевірка ліцензійних вимог для того, щоб подивитися, чому це доводить. Ну, я ж, як приклад «Приватавтолюкса», я вам привів, до чого це доводить. Тобто спочатку є перевірка, ви перевіряєте, а потім, якщо порушення не усунуті, тоді ви вже робите позапланові перевірки. Ні, ми робимо позапланову перевірку ліцензійних вимог. Є позапланові перевірки, є питання, які ми маємо тільки перевіряти. Ми не виходимо за рамки позапланових тих питань. Якщо ми в цих питаннях виявили порушення ліцензійних вимог, ми фіксуємо це в акті. Є уніфікована форма акта, де ми заповнюємо, висвітлюємо її на єдиний державний реєстр, є цієї бази актів, де може будь-який громадян зайти і подивитися, які б є порушення в даного підприємства. Все прозоро, так? Все прозоро. Потім виноситься розпорядження на усунення цих порушень, недоліків. І якщо підприємство проігнорувало і не усунуло вже ці недоліки, тоді вже порушаються такі більші діючі, тобто позбавлення ліцензії, штрафні санкції. До речі, що за кожне порушення, одне окреме порушення ліцензійних вимог, ми складаємо згідно з цього законодавства 164 статтю 17 тисяч гривень і подаємо на суд. Це так і для підприємства дуже накладно. Ну, дійсно накладно. Олександр Анатолійович, у нас залишається хвилина, але я думаю, що ми встигнемо. Ми з вами говорили про мости на початку літа, коли ми з вами зустрічалися в цієї студії, про збереження миколаївських мостів. Будь ласка, як в цьому справа? Ну, перший урожай вже пройшов, да, так наплив Миколаєва, коли
йдуть урожай культур на ну, сільськогосподарських. І ми перший вже так етап пройшли. Зараз ми готуємося до урожаю кукурудзи. Ми зараз спільно з службою автомобільних доріг зробили декілька площадок нових, в яких ми проаналізували, куди ці вантажні машини можуть переоб'їхати, для того, щоб не уможливити їх допуску до міста Миколаєва і на мости. Ми вже нові площадки, і скоро ми вийдемо на нові площадки, і це буде так сюрприз для перевізників, які готові порушувати в подальшому вагові параметри. Але про це в нашому наступному ефірі, адже зараз час вже наш підійшов до кінця. Спасибі, що ви були з нами. Сьогодні у нас в студії був начальник управління Державної служби України з безпеки на транспорті у Миколаївській області Олександр Гринюк. І ми говорили про профілактику аварійності на пасажирському транспорті. На все добре.